Митна служба України завершила черговий етап масштабної цифрової реформи митниці. Зокрема, у всіх автомобільних пунктах пропуску на державному кордоні впроваджено нову автоматизовану систему митного оформлення. З 15 серпня у всіх автомобільних пунктах пропуску було впроваджено нову автоматизовану систему митного оформлення. Основна перевага цієї системи – це максимальна оптимізація дій інспектора при перетині кордону по внесенню інформації про транспортні засоби громадян у цю нову систему. І це призведе до скорочення часу перетину кордону як для бізнесу, так і для громадян. Наприклад, якщо раніше інформація вносилася в кілька реєстрів, то зараз це все об'єднано в один зручний інтерфейс, що значно спрощує і прискорює роботу для інспектора. Наприклад, якщо громадянин обрав для перетину кордону зелений коридор і стосовно цього переміщення відсутні будь-які ризики, то така інформація буде внесена в нову систему буквально за лічені секунди. Систему тестували на автомобільному пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке. Митники розповідають, за досить стислий термін у тісній взаємодії з розробниками нової програми змогли реалізувати всі пропозиції, що лягли в основу нової системи. Перехід відбувався плавно і поступово, без зупинки процесу митного оформлення. Дана система забезпечує внесення всієї необхідної інформації, але за значно менший час. І менші дії вимагаються від інспектора. Тому це однозначно приведе і до зменшення часу митного оформлення. Система інтегрована з новою автоматизованою системою управління ризиками, з всіма ресурсами Держмитслужби та інших контролюючих органів, державних органів, та реалізовано обмін інформацією з суміжними країнами, ну і інші сервіси. Це буде складати коло 30% для пришвидшення часу митного контролю та перетину кордону. Завдяки міжнародним партнерам, які надали Держмитслужбі фінансову підтримку у реалізації проєкту, вдалося створити потужну IT-інфраструктуру, яка забезпечує безперебійність роботи системи і максимальний захист даних навіть у найскладніших умовах. Попереду заплановане введення додаткових складових, спроєктованих з урахуванням необхідності подальшої європейської інтеграції.